І знову великий день у парламенті. Через нічну стрілянину сьогодні сперечалися народні обранці. І навіть взялися ухвалювати чергові доленосні рішення. Яким бачать українське майбутнє народні обранці, розпитаємо Романа Сухана. Він у Верховній Раді, на прямому зв'язку зі студією. Романе, які здобутки сьогоднішнього дня? Євгене, народні депутати досить бурхливо відреагували на вчорашні події на вулиці Хрещатик і навіть ухвалили постанову про роззброєння. Якщо раніше такі постанови в Верховній Раді вже ухвалювалися для того, щоб люди добровільно здавали зброю, якщо вони не служать у якихось офіційних державних військових формуваннях, то тепер у них цю зброю вилучатимуть. Відповідне розпорядження надане Міністерству внутрішніх справ. Ну і, власне, здебільшого ця постанова торкатиметься незаконно озброєних формувань. Український народ вимагає порядку. Ті, хто носить зброю, коли вони не належать до армії, Нацгвардії, Служби безпеки, міліції, вони є диверсанти, які працюють проти України. Як почнеться роззброєння силоміць, може пролитися багато крові. А це громадянська війна. Я боюся такого сценарію. Тому я би хотіла, щоб реалізації цієї ухвали, яка сьогодні була проголосована в Верховній Раді, все-таки почалася з діалогу з усіма радикальними силами. По тому народні депутати заскухали міністра оборони України. Власне, він просив дозволити введення на територію України іноземних військ. Мова йде про військові навчання, які були заплановані заздалегідь і вже є традиційними, але для входження сюди військовослужбовців інших країн потрібен дозвіл Верховної Ради України. Далі суперечки в залі Верховної Ради точилися стосовно обирання керівника Національної гвардії. Опозиція пропонувала на цю посаду Степана Полторака. Нині він керує внутрішніми військами, але в часи революції на Майдані Незалежності він був в командуванні МВС і, власне, очолював Академію внутрішніх справ у місті Харкові. І, власне, через це народні обранці вирішили його не обирати командувачем Національної гвардії. Людина, яка служила під час оцих подій трьохмісячних у внутрішніх військах, не склавши обов'язки і не звільнившись, виконуючи в будь-якому вигляді в командному складі накази, які віддавалися, ну це вже велике питання. І щодо інших кадрових призначень, то сьогодні народні депутати дообрали склад Центральної виборчої комісії, призначили два нових члени ЦВК і так само переобрали Наглядову раду Національного банку. А після того в залі знову розпочалися суперечки стосовно змін до законів про місцеві вибори. Власне, депутати напрацювали аж 30 поправок до цих законопроєктів і домовилися всі їх розглянути в сесійній залі. Але навіть це не допомогло, оскільки за зміни до законопроєктів вони так і не проголосували. Домовилися, що це питання буде першим в порядку денному наступної сесії, наступного сесійного дня, а перенесли засідання на наступний тиждень до вівторка. Євгене, вам слово. Дякую, це був Роман Сухан і найсвіжіші законотворчі ініціативи з парламенту.